Із планами на майбутнє в Івано-Франківську влаштували телемедичну конференцію з акушерами-гінекологами, неонатологами та сімейними лікарями області, щоб обговорити основні нюанси нового підходу до здоров'я матері і новонародженого маляти. Мовляв, переходять на таку форму роботи, коли за усією сім'єю, в тому числі і вагітними жінками, доглядатиме один лікар. Безпосередньо участь в спостереженні за вагітною, тобто 30% вагітних, будуть спостерігати сімейні лікарі. Спеціалізовану допомогу, акушер-гінекологи. І ті лекції вони будуть об'єднують, щоб сімейні лікарі не боялися вагітних, щоб вони їх брали на облік, за ними спостерігали, передавали акушер-гінекологам, які повинні успішно родорозрішити жінку. А якщо є проблеми у дитини, то надають допомогу наші неонатологи, які також присутні. Дистанційне навчання для місцевих лікарів зголосилися провести столичні колеги з Академії післядипломної освіти імені Шупика. Тож у лекцію вмістили передовий досвід у сфері репродуктивного здоров'я. Взагалі сімейні лікарі, вони ті лікарі, які їм відома екстрагенітальна патологія, так? А їхня мета зараз розрізнити, котра є вагітність нормальна, тобто є перебіг нормальної вагітності, і там, де є патологія, там, де нормальну вагітність ведуть сімейні лікарі, там, де є патологія, вони скеровують на це. Між тим, кажуть фахівці перинатології, однією навчальною програмою аж ніяк не обмежуються. Щоб удосконалити надання допомоги породіллям та новонародженим, паралельно проводять також спеціальний аудит в рамках україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини».